Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я ділюсь з вами дуже гарним рецептом приготування круасанів із готового замороженого листково-дріжджового тіста. Це просто паличка-виручалочка у ті хвилини, коли немає часу довго возитись із тістом. Для початку необхідно розморозити листково-дріжджове тісто. Я розморожую його при кімнатній температурі впродовж 2-3 годин. Потім нарізаю його на шматочки. Зараз покажу вам два способи нарізки. Круасани із шоколадом я наріжу на менші шматочки. З кожної сторони роблю надрізи на 4 частини та розрізаю по діагоналі навпіл. І в мене виходить із кожного шматка тіста 8 круасанів, 8 трикутничків. Додивіться відео до кінця, далі я вам покажу, як я роблю круасани із вареного згущеного молока. Вони будуть трошки більші за розміром та також дуже гарні і смачні. Трикутник із тіста трішки розкатую скалкою на ось такий продовгуватий трикутник. Так повторюю з усім тістом та відкладаю його в сторону. Шоколад розділяю на невеликі частинки, використовую будь-який, чорний, молочний, навіть білий можна використати, все за бажанням. Та викладаю на кожен шматочок по 2 шматочки шоколаду. І найголовніше це гарно приплюснути в початку скручування, щоб не витікала начинка при випіканні. Це найголовніший секрет круасанів. Якщо просто скруптити і не приплюснути краї, то вся начинка витече на листик. Ось так роблю надріз та приплюскую краї та скручую. Так повторюю з усім тістом. Коли вже всі круасани скрутила, перекладаю їх на деко для випікання. Для початку змащую деко олією. Викладаю круасани та зверху накриваю їх рушничком і залишаю на 15 хвилин, щоб вони трішки піднялись у розмірі. Через 15 хвилин знімаю рушничок, взбиваю одне яйце і змащую ним круасани. Цим часом ставлю духовку на розігрів на 180 градусів. Випікаю круасани при температурі 180 градусів 20 хвилин. Та поки круасани випікаються, покажу, як можна зробити їх більшого розміру. Роблю надріз тіста на 3 частини. Також розрізаю на трикутники кожен квадрат по діагоналі. І з одного шматка тіста в мене виходить 6 трикутників, тобто 6 круасанів. Кожен трішки розкатую. Та ці круасани я буду начиняти згущеним молоком. Розкатую всі трикутнички. Для начинки використовую варене згущене молоко. З круасаном повторюю те саме, роблю надріз. Викладаю 1 чайну ложку начинки та обов'язково приплюскую біля начинки, щоб круасан не розтікався. Приплюскую в обох оборотах і далі просто скручую.
І так повторюю з усіма круасанами. Думаю, у всіх, хто хоча б один раз випікав круасани, була така проблема, що начинка витікала. Це стається тільки тому, що не приплюснуті края. Коли гарно приплюскнути краї, то начинка не витече та залишиться у круасанчику. В цьому і весь секрет випічки гарних та смачних круасанів із начинкою. Тому обов'язково спробуйте мій рецепт, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та підписуйтесь на мій канал. Перша партія круасанів з шоколадом вже спеклась. Відправляю в духовку круасани із згущеним молоком, також змащую їх яйцем і випікаю при температурі 180 градусів 20 хвилин. І ось гарні круасани вже готові. Це круасан з шоколадом, це круасан із згущеним молоком. Ось такі за розміром вони виходять. Тому обирайте для себе розмір круасанчика, начинку і готуйте із задоволенням. Швидко та смачно. Дякую вам за увагу!